Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Дякуємо, що ви прокидаєтеся разом з нами. З 1 серпня, інформація для вас усіх, в Україні, а й в усьому світі також стартує тиждень популяризації грудного вигодовування. І саме про цю тему ми детальніше будемо сьогодні говорити. До нас сьогодні завітала гостя, тернополянка, власне, мама, яка практикувала грудне вигодовування, Іра Кекот. Доброго ранку, Ір. Доброго ранку. Привіт. Ми насправді будемо протягом цього усього періоду говорити на тему грудного вигодовування. Ви у нас перша гостя. І в першу чергу з вашого власного досвіду хочемо вас запитати, чому саме обрали грудне годування, так? І які плюси все ж таки грудного годування? Я обрала грудне вигодовування, тому що, як і кожна мама, люблю свою дитину. І це поки що найкраще, що є в світі, бо це придумала природа і... Люблю свою дитину і хочу для неї дати найкраще, тому саме такий вибір. Іро, відомо, що коли жінка годує грудьми дитину, зазвичай вона також має пильнувати за своїм здоров'ям, тому що все фактично переходить з молоком від мами до дитини. Та, який має бути раціон, зокрема, мами? Як мама має пильнувати за собою, які вона продукти має вживати, як вона має слідкувати за своїм здоров'ям, навіть максимально там, не знаю, від прокидання і так далі, тому подібне. Так. Ну, але що вона має безпосередньо вживати? Ну, почнемо з того, що, як і кожна людина, годуюча мама... Кока-кола, снікерси. Так, я зрозуміла. Годуюча мама мусить слідкувати за своїм раціоном, тому що все, що вона їсть, потрапляє до дитини. І якщо це буде здорова їжа, то, звичайно, що дитинка також буде здорово харчуватися. Якщо це буде кока-кола, снікерси, то і якісь частини нездорового, якихось токсинів також будуть потрапляти. Якщо конкретно, то це має бути свіжі овочі і фрукти, 50% – це мінімум, щоб клітковина була, і тоді, ну, кишечник буде добре працювати, і, звичайно, молоко буде здоровим. По режиму дня, то годуючій мамі взагалі навіть на початках важче висипатися, тому що це маленька дитина, вона часто просинається, але мама завжди має бути відпочивша, і тоді і, ну, краще буде засвоюватися вся їжа. Ну, і звичайно, що свіжі овочі, фрукти і, ну, жареного поменше. Ну, це так, як звичайний здоровий раціон. Тобто, зрештою, багато хто із матусь користуються різноманітними такими підказками, тим паче, коли вперше народжується дитина і в мами ще немає як такої практики, комусь радить щось її мама, а хтось черпає інформацію з інтернет-мережі, так, сидить на різних сайтах або купляє спеціальні книги. Ти особисто звідки черпала інформацію? Можливо, можеш порекомендувати якісь дійсно електронні носії або книги для тих глядачок, які нас зараз бачать? Так, я можу порекомендувати від щирого серця. Почнемо з того, що я 4,5 місяці навчалася на школі материнства і ще відвідувала один курс іншої школи материнства. І в першу чергу я це можу порекомендувати. Є в Тернополі школа Святої Анни, школа материнства. Вона триває один місяць, 8 занять, можна і 2 місяці ходити, тому що заняття не повторюються. Це я так сама прийшла і іншим можу рекомендувати. Також там дарують книжку для грудного вигодовування, прочитали її двічі. Я можу сказати, що це сила. І там буквально чітко розписано, виконуєш і, ну, ці поради, і грудне вигодовування успішно забезпечене. Це я гарантую. Це перевірено. Це перевірено. Не тільки я одна, а так, багато і моїх колег, і знайомих. Так. Якщо про інтернет ви питалися, то Ніна Зайченко в Ютубі є дуже багато відео. Я передивилася практично всі, і також якісь були важкі моменти. Все по питаннях чітко розписано, і її рекомендую. Є Асоціація консультантів грудного вигодовування України. Тому так. І, звичайно, що, ну, ви питалися про мам, то, ну, я би не дуже рекомендувала поради мам старшого покоління, оскільки наука йде вперед, і вони народжували дітей
ну, наприклад, а з чим ти стикалася от особисто? Те, що тобі було би неприйнятно. Ну, от, що от, там старші говорили, а ти так подивилися. Ну. Так, дуже слушне запитання і дякую вам за нього. Ну, наприклад, для того, щоб уникнути тріщин грудей під час грудного видоння, це дуже поширена проблема. Потрібно мастити їх зеленкою. Це мені особисто рекомендувала моя мама. Зараз це не практикується, це зараз зовсім не актуально. Це міф. Це міф, так. Або, наприклад, для того, щоб було успішне грудне, для того, щоб дитина менше просила маму і менше хотіла бути на ручках, використовувати соску, пустишку. Це також є міф, оскільки якщо дитинка використовує цю соску-пустишку, то грудне вигодовування може просто втратитися, оскільки міняється прикладання до грудей, міняється сам захват дитинки грудей, і ну, просто це може всі спроби мами налагодити грудне вигодовування перекреслити. Це дуже часто повторюваний момент, коли якраз ще в пологовому лікарі радять, якраз ти задала про цю соску, що їй радять там, та давайте дамо дитині, хай не буде плакати. Та. В тебе як було? Так, також пропонували? Так, мені пропонували. Бо є випадки, коли абсолютно не згоджуються з тим, а є що, та давайте, хай дитина не плаче. Так, мені навіть батьки пропонували, та що, тобі буде легше, дитина, і в пологовому, але в пологовому бачили, що я прийшла в школу материнства, що я маю, ну я це не говорю, але вони бачили, що я маю чіткі знання, я впевнена в собі мама, і я знаю зразу, що робити, як до чого, і вони бачили це і просто так не нав'язували. А моїй подрузі по палаті то нав'язували, я бачила, вона була не впевнена в собі, просто їй, ну... Говорила, що так буде правильно, так. І інакше, і вона прислухалася. Направду, в Сполучених Штатах Америки, у всіх 50 штатах, на законодавчому рівні, годуючи матері в публічних місцях, вони захищені. Тобто в Україні це теж не заборонено, але наше суспільство на це реагує доволі дивакувато. Ми навіть на Файному ранку вирішили провести таке опитування, то, власне, 46% проти годування в публічних місцях, а всі інші – за. Все ж таки більшість таких – за. Але як ти особисто ставишся? 46 проти, так? 46 проти. 50. Як ти ставишся до годування грудьми в публічних місцях? І чи були у тебе такі випадки, що люди неадекватно на це реагували? Дякую за запитання. Я позитивно відношусь до годування в публічних місцях, оскільки я люблю свою дитину, але водночас я її поважаю посторонніх. І якщо дитина, маленька дитина, вона просить, і вона не може чекати, вона не вміє ще чекати, вона зразу починає сильно плакати, тому що вона зголодніла. І якщо уявити таку ситуацію, що мама стидається, і вона в кафе знаходиться, куди вона буде бігти? В туалет? Ви би хотіли їсти в туалеті, наприклад, ваш суп, який ви замовили? Звичайно, що ні. Так само і годуюча мама не хоче. І для того є багато приспособлень і девайсів, які створені для того, щоб годувати дитину комфортно. Ось, наприклад, я зараз в такій футболочці, і ніхто би не подумав, що вона зараз для грудного вигодовування. Звичайно, футболка, по моді так. Футболочка зручна для мами, але вона є з секретиком. Ось тут є проріз, от навіть я долоньку запхаю, і можна при опустити одну частинку, підняти другу і годувати дитинку. Це зручно. Це дуже зручно. І зараз дуже багато є такого одягу. Сукні, футболки, лонгсліви, є різні види секретів, є замочки. От навіть у вас ось тут платтячко з таким прорізом. Сюди також можна вставляти для годуючої мами замочки і... Це дуже зручно. Ну і звичайно, що можна по-різному годувати. Одна мама може бути в майці, просто опустити футболку і оголити верхню частину. І звичайно, що така людина, яка буде збоку, буде проти. І чоловіку навіть буде ніяково сидіти біля такої жінки. Але якщо вона буде в такому одязі, то звичайно, що проблем абсолютно... Ну, хто навіть може навіть звернути увагу, особливо там, чи щось змінилося. Так, і в мене навіть на моїй сторінці у Фейсбуці є багато постів про грудне вигодовування. Є багато фото під час процесу грудного вигодовування. І там навіть непомітно, що це є.
якби я не написала це, то ніхто то візуально б навіть... це не відрізняється. Абсолютно, абсолютно. Якщо акуратно привідкрити, витягнути груди, прикласти дитину, ніхто не помічає. Я подорожую багато, я активна мама, і жодного разу ніхто не зробив мені зауваження, і навіть, напевно, що в 70% випадку навіть нічого не зрозуміли. Не помітили просто. Так. Іро, в мене ще запитання. Практикую також грудне вигодовування одночасно з сумішами. Як ти до цього ставишся? От, коли фактично годують і природнім молоком, молоком від мами, і одночасно і суміші дають. От, твоя думка стосовно цього? Я до цього ставлюся негативно, тому що грудне вигодовування не потребує само по собі якогось долучення посторонніх продуктів до 6 місяців, оскільки це є для дитини непотрібно, і все починається з пологового. Якщо мама не впевнена в собі, якщо вона не має знань, їй можуть запропонувати суміш, сказати: дитина не наїдається, дитина плаче в тебе, дитина голодна, вона через це себе погано почуває. Зазвичай, але якщо мама буває. Знає, що потрібно дитину прикладати до грудей, прикладати, тоді прибуде молоко, і її молока буде достатньо, навіть забагато, то, тобто, до чого я веду, що все починається, по-перше, з знань мами, з впевненості в собі, а друге з того, що не потрібно вестися на якісь додаткові поради. Так, і якщо ви це виконаєте, то вам навіть суміші не потрібно буде. І ви зекономите багато часу. Не потрібно буде калатати ці суміші вночі. Ви зекономите екологію, тому що ці баночки, соски, бутилочки, упаковки з... Це не тільки не природньо, це і надто дорого. Так, в мене знайома полінувалася йти на школу материнства, не отримала знань. І вона витрачала в місяць страшні гроші, за які можна було всією сім'єю в кінці року поїхати на гарний курорт. І вона також народжувала другу дитину, кажу: Тоня, це моя подружка хороша, піди на школу материнства, ти зекономиш великі гроші. Навіть онлайн школа материнства є, називається «Стукіт серця». Вона не є, порівняно до тих грошей, які витратиться на штучну суміш, вона є набагато дешевша. Тому піди на цю школу, і час, здоров'я дитини, екологія, кошти – це навіть нема про що. Дуже багато плюсів. Я, в свою чергу, сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова теж допоможе майбутнім матусям бути поінформованими і бути впевненішими в своїх діях, і не слухати якихось зайвих порад, які точно не принесуть ніякої користі. Іро, ми тобі дуже дякуємо, що ти до нас завітала. Дякуємо тобі за наочний приклад, та, і бажаємо… аби цим прикладом скористалися дуже багато майбутніх мам і теперішніх мам, також щоб все було якнайкраще. І бажаємо тобі всього доброго і файних ранків. Спасибі. Дякую, і вам всього доброго.